Свого фірмового папомобіля папа Франциск вітав багатотисячний натовп, який зібрався у центрі Філадельфії. Так завершився тріумфальний шестиденний візит голови католицької церкви до США. У цій церемонії особливу увагу приділили і одному з найменших учасників. Раніше того ж дня папа зустрівся з в'язнями тюрми у Філадельфії і побажав не марнувати час за ґратами, а використати його для повернення до нормального життя. Та найжорсткіша заява пролунала з приводу випадків сексуальних домагань з боку священників. Папа зустрівся з 5 постраждалими від таких зловживань та пообіцяв, що винні будуть притягнуті до відповідальності. Папа взяв участь у грандіозному завершальному богослужінні. Цей візит засвідчив, що в США папа дуже популярний. Візит також підтвердив, що папа не боїться втручатися у вирішення складних проблем політичного і соціального характеру, з якими має справу і Америка, і увесь світ. Gary O'Donoghue, BBC News, Philadelphia.